Це доволі складний жанр, тому що фотограф і модель потрібно, щоб людина оголилась, і повинна була бути певна довіра і певна ідея. І мені подобається взагалі автор, його роботи, його як сама виставка і серія, тому що дійсно гарне технічне виконання, крім того, шикарна композиція і світове, тіньове, і світлове рішення. Тобто фотографії досконалі. Так розповідає про експозицію «Дотик» Арсенія Глинського, хмельницький фотограф Костянтин Жданов. І про нюанси нью фотосесії додає. Доволі важка зйомка. Ну, по-перше, потрібно, щоб це було відповідне якесь місце чи студія, щоб ніхто не заважав, щоб не було сторонніх очей. Ну і, звичайно, спочатку має бути ідея, що ви робите, а після цього вже саме технічне виконання. Ну і насправді небагато моделей, які можуть працювати оголеними. Анатолій Іванов каже, тема цікава, але сам у техніці нью мало працював, тому що це специфічна зйомка. На його думку, є різниця між фотографами вітчизняними і зарубіжними у такій роботі. Українські фотографії от в стилі нью. Українські фотографії в стилі нью присутнє поетичне одухотворення, оспівування жінки в основному. Припустимо, у Польщі я знайомий з фотохудожником. Там більш реалістичні фотографії, вони не настільки поетично оспівані. Ось особливість наших майстрів – оспівування поетичне прекрасного жіночого тіла. Багато віків художники оспівали прекрасне тіло не тільки жінки, а й чоловіка. Я не бачив фотографів українських, які займаються оспіванням чоловічого тіла. За словами Анатолія Іванова, те, що повинен передати художник, індивідуально для кожного фотографа. Навіть не одній і тій самій виставці, скоріш за все, глядачі побачать різні погляди того ж самого автора. Головне – не переступити певну межу. Стиль нью все-таки відрізняється. Стиль нью дуже відрізняється від стилю еротичної фотографії. Ось цим не перейти цей рубіж, який називається еротикою. Взагалі в стилі нью потрібно вміти стриматись у цьому бар'єрі. Цікаво сприймається робота нью, коли автором жіночої фотографії є саме жінка. Жіночий погляд, він трошки інший. Хмельницький фотограф Сергій Аніськов також працює зі стилем нью. Стиль нью він важкий, тому що це завжди якась певна грань, це є психологія, це певні домовленості, це є певні етапи. Гарно представлена, це гра якраз світа і тіні. Я сподівалася, що вона буде менше відвертою. А так вона якби досить таки відверта, але дуже гарна. Бачу, якби професійне посвітло, дуже цікаво. Переглянути фотовиставку «Дотик» можна до 28 липня. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини.